Мистецтво приховати справжній зміст слова або фрази у художній роботі знаходить відгук у глядачів. І сьогодні будемо спілкуватися з художником. Це Сергій Алієв-Ковика. Дякуємо, що ви сьогодні з нами, що прийшли до нашої студії. І покажемо роботи нашим глядачам, подивимося, що ж приховано в цих роботах і над чим задумувався, замислювався автор, коли створював і чому він додав саме такий художній зміст. Пане Сергію, дякуємо, що ви зробили все ж свій внесок у створення виставки, тому що вона проходить багатьма містами України. Зараз люди можуть побачити і дізнатися про слово, про його справжній сенс. Так. Розкажіть, будь ласка, про ваші роботи, які саме ви надали? Ну, ця виставка «Момні вправи», да, вона якби собою являє проблему мови, по суті, нашої мови, да, ну, проблема дуже давня, звичайно, складна, важка і дуже важлива. І добре, що от, ну, така от виставка сталася, і вона по всіх, да, містах України десь проходить, от там різні художники дуже. От, і саме все пов'язано з мовою і словом, з літерами. От, ну, от, наша експозиція, просто художній музей мені запропонував, побачивши в мене ці мої шрифтові композиції, що давайте зробимо ваш окремий там ще кілька робіт, роздрукуємо там. І так от сталося, що в цю виставку я вклинився саме у нас в художньому музеї своїми роботами, теж якби не знаю, як, може, це не мовні вправи, ну, шрифтові вправи, але все зрозуміло на мові, на основану. Так, на нашій мові. Насправді дуже важливо мати той сенс і той зміст, який ви хочете вкласти, щоб людина подивилася і це запало в душу, щоб це були не просто якісь абстрактні слова, а справжні ті слова, той поклик, який ви несете. Ну так, і по-перше, ну, наші часи такі складні, буремні, важкі, от де, по суті, ну, ми як держава, як нація виборюємо себе, своє майбутнє і своїх дітей. От хтось, да, от на полі боя, і, ну, це важкі, трагічні такі події. От, і зрозуміло, що мова, от, одна з тих речей, яка стоїть теж на, по суті, на передньому краї, на цьому фронті. І от ми знаємо ці трагічні події, от, що сталося з Іриною Тваріон. По суті, от, проблема та ж сама. Це мова, і от вона жертва, то одна із жертв знову боротьби за мову. От, яка б там вона б не була, ну це от вона. Справжній боєць була за мову. Те, що я робив, це, ну, по суті, продовження всіх цих проблем ще дуже давніх, де мова, де наші поети, наші вислови, наші, не знаю, наші там є якісь заклики, ну, українські, національні, щоб вони були серед людей. Тобто, а для чого вони? Вони для того, щоб люди їх бачили, читали і їх несли. Uh-huh. От. І ці, в принципі, мої шрифтові ці композиції, вони зроблені це в техніці ліногравюри. Чому в техніці ліногравюри? Щоб це можна було друкувати на футболках, на торбинках. І так воно і робилося. Воно друкувалося на футболках, на торбинках, продавалося, дарувалося. От, тобто те ж саме, ну, знову, боротьба і за нас, як державу, як націю, і за мову нашу. Це дуже важливо, бо, так, ну, ми розуміємо всі. А які ви вкладали змісти? Який зміст найважливіший, що ви доносили людям? Ну, змісти, я то працював із літерами і шрифтом. Мені цікаві були ритми, сполучення, якісь, щоб це було, щоб це виглядало художнім створінням. А зміст уже той, я то шукав, зрозуміло, звертаючись до наших поетів, до наших діячів, які саме цей зміст
віднесли. Ну, от знову ж там серед цих можна серед цих робіт це Василь Стус, Іван Сокульський, той же Григорій Сковорода, от, Тичина, Леся Українка. Тобто от їхні ці вирази, де вони ну, закликають, звертаються, підтримують, передають свою тривогу чи свою силу. Це ось зміст я ці шукав і викладав. І не тільки, і якісь народні зараз вирази, от, ну ми знаємо, наприклад, які? З руським кораблем, це так, те, що це вже самий наш таке гасло, яке от пішло з початку вторгнення, от, і він дуже сильний, він в чомусь відображає всю позицію і держави, і хоч в таких брутальних формах, да? От. І, ну, не знаю, за той же світло, там, за от, батько наш Бандера, там. Тобто ці речі, які якби вийшли із народу, ну, вони теж несуть оцей справжній посил, що ми є, ми сильні, ми боремося і ми переможемо. Угу. От ці всі, в принципі, от вкладені туди. Як виконується сама робота? От як ви працюєте над гравюрою? Що спочатку робите? Як потім вона ось так проявляється вже яскравими фарбами? І коли ми вже бачимо остаточний варіант? Ну, спочатку, так. Да. Спочатку, знову ж, це досить давно вже почалась така от подібна робота. У вас саме? Так, так, так. Шрифтові ці композиції саме для турбинок, для футболок, от, щоб там друкувати. Це все ручна робота. Тобто, знову, я беру лінолеум, вирізаю штіхелем те, що я хочу вирізати, mm-hmm. да, от, літери там, от, і друкую mm-hmm. на верстаті, друкую, ну, на папері там, ну, ці от там на папері надруковані, значить, чи на футболках потім, чи на турбинках, от, тобто, знову. Дніпро, це ми зараз бачимо, да, так? Ну, тут... Це все mm-hmm. ручна робота, все вирізано і все надруковано там. От, от Ліна Костенко от, теж там слова. Тобто, ну, от, угу. Але ми бачимо, що ось така справді художня робота, це ж вручну це все зробити. Так, да. Вирізаєте, і чи завжди воно так само вирізається, якби ви написали просто? Ну, звичайно, ні. Бо, ну, по-перше, я там намалюю, напишу, от як це там, а вирізаю, вже воно йде само це вирізання, бо це в чомусь два таких паралельних процеси. Спочатку накидаєш умовно ці там літери, а вирізається вже от якось раз пішло так, от вирізалось. Як ви не вже думав. Не змінюєте, вже так і ну, звичайно, так. Да. Ні, ну буває, що перерізаю все повністю, ну щось не вподобалося, щось. І таке буває. Деякі роботи там дві і три варіанти бувають. Потім дивишся, та й той вроді нормальний. Тобто, ну, це робота, це якби тут по-різному відбувається. А от ми бачимо яскраві такі кольори, червоний використовуєте, синій, чорний і жовтий, так? Чи були якісь ще, можливо, змішання? Чи ви спеціально так додаєте яскравих кольорів окремо? Ну, в чомусь, да, в чомусь, ну, по-перше, в принципі, воно все готувалося якби тільки в більшості для чорної фарби, бо, ну, друк, він сам, от, гравюра – це чорно-біла річ там, і це було принципово ще й до того, що це популяризація, знову, там і мови, і цих наших поетів, наших діячів, ще й популяризація гравюри як виду мистецтва. Тобто, а гравюра – це класично, це чорно-біле, тобто воно і готувалося як чорно-біле, а не кольорове. Але вже от для таких от речей, як от потім, може, на бумагу, чи іноді просять, а я хочу якусь кольорову пляму. На друк, то, так. Да, то використовується вже, ну, якісь підкладки там кольорові, все таке. Ну, але все-таки класично, це чорно-біле. Насправді, гравюра у нас не так розповсюджена, не так популярна, як, наприклад, там художнє образотворче мистецтво, так? Ну, чому так сталося?
Ну, це у нас так сталося, бо, ну, як все у нас після цих всіх комуністичних часів все трошки викривлено. І так сталося і з гравюрою, що вона трошки все-таки, ця річ недооцінена і викривлена. То, що зараз там в світі гравюра – це одна з самих найпопулярніших речей. Угу. І в Латинській Америці, там, і в Америці, і в Європі – це дуже популярна річ, бо вона найбільш демократична, це тираж. От, то у нас вона в занепаді була. І от, на жаль, у нас була така майстерня Пороги, там, де я працював, там, де були верстати, на жаль, і її зараз не стало. От. Ви тепер вдома працюєте, так? Ну, чи є можливість зараз? Ні, ну, без друку, без нічого. Ясно, мене там верстат же я там не поставлю вдома. Зараз готується, може, щось буде. Угу. Надіємося, що буде, що буде верстат, що буде знов майстерня Пороги існувати, жити. От, і зараз починається, ну вже, я знаю, там кілька років, може, там, от в Україні вже в таких містах, як Київ, Харків, знову вже Одеса, мабуть, там, ну от в Дніпрі там трошки. От починається це розповсюдження вже гравюри як окремого виду мистецтва, як такого одного із демократичних, одного із популяризаторських таких, я думаю, що ми дійдемо. Звичайно. До цього, ну, і нас. Ви ще казали, пане Сергію, що планується виставка, тому що ви вже багато зібрали робіт для того, щоб показати глядачам. Ну, то планується, то інша трошки виставка. Це така поліграфічна виставка. Зрозуміло, ну, бо я... ваших робіт, да, все ж. Да, бо я, в принципі, за фахом такий художник-поліграфіст. От, я багато робив книжок, і багато робив афіш музейних часописів наших, там, от, там і Січеслав, і Пороги, і для Києва. І багато накопилося цих дуже робіт, дитячих ілюстрацій, дитячі книжки я робив багато теж. То, в принципі, готую, да, таку виставку, от саме музейна афіша, книжкова обкладинка і дитяча ілюстрація. Угу. Там, де все буде поліграфічне моє, тобто, поліграфія саме. Пригощайтесь, будь ласка, фрешем. Дякую. А я ще знаю, що у вас є вже такий, знаєте, особистий ваш почерк. Вас можна впізнати з будь-яких джерел. Якщо ви десь працюєте в жанрі дитячої іграшки, то зразу можна сказати, ага, о, це Алієвко Вика зробив. Можна, ну, сказати, дякую, що да. Ви зробили, наприклад, обкладинку, теж видно, що це ви. Як вам вдалося і за скільки часу, який період зробити саме свій почерк, не впізнаваний і не схожий на жодний інший? Ну, це складне питання. Я так не зможу так от просто на нього відповісти. Так складалося, от складалося і от і прийшло до цього. Як це там? Ну не знаю. Ну, мабуть, от з іграшкою дитячою пов'язано все дуже багато у мене там із діточками, там, із онуками. Там. Ну, взагалі, я люблю ці забавлянки і мотанки, і люблю робити руками. Крім того, що мазати чи там вирізати, ну, щось іще там рубати сокирою, там вирізати. Тобто я люблю цей матеріал, будь-який матеріал, з яким цікаво руками робити. Тому, мабуть, воно і виникло. А вже сам характер моїх робіт, що він такий, ну він такий. Ну, от, тут я якби... Ваша рука торкається, так, і вже залишається почерк. Чому так? Ну, так. А ви на когось дивилися? Був у вас улюблений майстер? Ще, можливо, з дитинства, з самого початку, коли ви тільки доторкнулися до мистецтва? Ну, такого, я не можу сказати, що от якийсь з дитинства улюблений майстер був. Мабуть, от народне, да, було, бо воно оточило. Я якийсь час жив в селі там у бабусі з мамою, і зрозуміло, там було багато цих, а там все робилося в той час, ще залишалося все ручне. Ну, всі регімент, все там, що по дому, все було ж роками зроблено, дерев'яне все. Це я дуже любив, ці справжні речі, і з дерева, там, і залізо. Ковку, я пам'ятаю, дитиною у нас там був коваль недалеко від нас, Василь, такий циган, здається. От я малим там у нього один час, одне літо там, все літо там і проводив там. Я йому і качав оцей повітря там, ну, допомагав там
крутився малим. Це мені дуже подобалося, ця от, ручна а ви робота. З металом ніколи не працювали? Чому? Я з металом працюю. У мене багато металевих речей. Ну, без горну, без огня, це як холодна ковка там. Ну, багато я таких всяких мілких таких штучок, дрючок теж там і забавляночки, ну і такі, і химерки там, і все там я робив. Я люблю дерево, метал, камінь. А у вас хтось в родині був із майстрів? От ви кажете, багато було оточувало вас таких речей. Це хтось, можливо, з ваших пращурів робив? Тоді в селі культура вона оточувала це все. В будь-якій хаті були речі, там ткані, там, які бабушка ткала, вишиванки були, там дядьки щось там робили там, з дерева, там, чи ті ж до ковуля ходили. Це було якби ну, в кожній хаті в селі культура була дуже глибока, дуже. Справжня культура. На жаль, вона вже зараз там знищена. Оце оточувало. А хтось із рідних, може, хтось і був колись, може, знаєте, покоління. Звичайно. А ви когось вчите? Чи є хтось, хто буде повторювати? Ну, намагаюся, от онуки в мене трошки тягнуться до цього. Там, я з ними дуже багато малюю, завжди ліплю. Там, тобто, ну, дай Бог, щось побачать, те, хочуть. Ми хочемо теж, щоб майстерня була, щоб ми щось вміли робити. Ну, це із ближніх там. А також, ну, майстер-класи провожу. Дуже шкода, що так, от як ви сказали, що раніше в кожній хаті в будь-якому селі можна було прийти подивитися на мистецтво, бо і ковалі були, і люди, які вишивали, ну, і шили. На цю народну культуру, да, всі речі робилися ну, для себе, господарство своє, особливо там дерев'яні речі, знову ж то ковальство, там і тканини, і ткалося. От у мене досі там бабушкини хіднички ці рядна я зберігаю. От, тобто, ну, от, оця от народна культура, мабуть, в першу чергу щось додавала. Ну, дуже хочеться, щоб все ж ми мали можливість і подивитися на мистецтво, так, і продовжувати його, щоб воно переходило в спадок. От як ви це робите зі своїми онуками, дуже сподіваємося, що таки хтось і може перейняти ваше мистецтво, Боже, ваше бачення прекрасного, і що справді почерк залишиться, почерк перейде до ваших нащадків. Дуже дякуємо вам, що ви прийшли до нашої студії, показали роботи. Справді поговорили сьогодні про такий дуже гарний, витончений вид мистецтва, як ліногравюра, як гравюра. І ми побачили сьогодні приклади і знаємо, що у нас в Україні є багато майстрів, які могли би поділитися цим мистецтвом. Так, так. І дуже сподіваємося, що і будуть поціновувачі його, і будуть дивитися люди, і все ж насолоджуватися справжнім, справжнім українським. Сергій Алієв Ковика сьогодні був у нашій студії, художник. Дякуємо вам, це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.